Ти переїдеш в інше місто, місце жити. І Авраам хоча здивувався тому, але він таки погодився. Але уявіть його рідну Сару, коли він прийшов додому і каже, знаєш, Сара, покоїмося, нам треба їхати десь далеко. І то на тому несподіванка не закінчилася зовсім, тому що потім і так само Сара зачула, що вона буде вагітною і що в неї буде мати сина. Уявіть собі несподіванку, що трапилося. Але Авраам і Сара таки повірили, і вони пішли в Голубіцяну. Так само собі згадаємо Біблію пророка Йону також, пам'ятаєте, як його Бог вибрав, щоб він пішов в землю там, ніновиєтан, і щоб він проповідував про покаяння. І він почався, Йона казав, я не йду туди, він почав втікати. Ми пам'ятаємо, що Бог зробив, та як він був на тому човні, на морі, на то, великий кит прийшов і проглотив йому. І то Йона там пробув 3 дні. Напевно, то було досить тих 3 дні, щоб Йона змінив свою думку і таки погодився. І він таки пішов і став тим пророком і проповідував покаяння у тій землі. Продаємо собі так само і нашу Богородицю також. Вона готувалася собі до шлюбу з Йосифом. Такий був план. А одного дня явився архангел Гавриїв і сказав, Марія, ти є вибрана, щоб бути матір'ю Сина Всевишнього. І той, хто народиться, буде Месією, буде тим спасителем цього світу, і великий він буде серед усіх народів. Її плани миттєво змінилися також. Чудо сталося. І сьогодні навіть той бідний Петро також уявимо собі. Він ніколи собі навіть не міг спогнути, що з ним таке може статися. І то велике чудо, що сталося, вже йому допомогло не тільки то, що дістати багато риби, тому що він займався ловитвою риби для чого? Не тому, що він не мав що вдома робити, а тому, що то було його заробіток. Він так утримував свою сім'ю. Він направду купував на ту ловитву, щоб набагато риби налапає, що він може утримати, побудувати свою сім'ю. Він журився на тому, що я тепер буду робити, коли я нічого не злапав взагалі. Уявімо собі його несподіванку на то, і що він пережив у той час, коли побачив стільки всього. Але він не зосередився на тому матеріальному, він зосередився на духовному. Він сказав, Господи, іди від мене, бо я річний чоловік. І так само з іншими, так само людьми у Святому Письмі. Все відбулося якесь чудо, а потім Бог вислав її на місію. Все було таке виклик до тих праведних людей. Все то так траплялося. І то не закінчилося тоді, коли 2000 років тому. Воно продовжується навіть зараз і тепер, коли Бог говорить до нас. Він говорить до кожного з нас, до кожного, він промовляє, він кличе нас в особливий спосіб. Ми, наприклад, в нашій архієпархії маємо одного дуже файного священника. І одного разу перед тим, як він став священником, він ще є пізніше покликання, а також він працював в ритейл або в продажі, а особливо в великій промисловості. Він працював для компанії, що називалася Jones, а то є в Нью-Йорку, вони ж займалися пошиттям жіночих бізнесових костюмів і так далі. І він був екзекутив, він був виконавчим директором. Він мав все, що він тільки не хотів. Він мав хату, він мав яхту, він мав все у своєму житті. Але так трапилося, що одного дня він просто застрял в тому тунелі. Ми всі там пам'ятаємо, як свої тунелі їхали, Холланд, там. Він там годинами сидів. І він собі один момент подумав на то, нібито почув той голос, каже, легко. Чи направду то все, що ти хочеш робити у своєму житті? Чи то є кінець того всього? І він собі задумався, він то пережив той момент, що він таки постановив собі, що він таки піде у семінарі. Щось таке, що він хотів, що колись давно. І нарешті він постановив, що знаєш що? Я ще можу піти в семінар, я ще можу стати священником.
Він кинув це все, що він мав тільки но. Він залишив це. І він пішов в нашу семінарію, він закінчив, так, є чудовим священником, він служив в нашій єпархії. То ти випадок, що стався недавно. Навіть якщо взяти новітні святи, особливо мати Тереса, пам'ятаєте, її святіший отець, і Іван Павло ІІ, здається, поголосив її святою. Вона так само дістала особливий поклик, коли вона їхала в маленькому поїзді, десь в північній частині Індії, коли вона почула такий виразний голос, слова «Я спала». І вона була переконана, що то є сам Ісус Христос. Ісус Христос, що до неї говорить, я спахи. І вона почала з ним говорити і казати, що спахи ти чого? Любові до мене і любові вашої любові. І так її розмова пройшла до того, що вона таки, в такій розмові, і роздумуючись, і молячись після того слова, вона виступила з того чину, який вона мала, і вона заснувала новий. Тих сестер, що ми можемо бачити в білому і так само в голубенькому, та як наша сестра місіонарка ходить, але також і іншого типу. І ті сестри направду перейнялися чим? Служінням людям тим, що є покинуті. Людям, що не мають нікого, щоб дбали про них. І то не тільки є годувати, то не тільки дати їм медичну допомогу, то не тільки їх притулити. А найбільше, що вона завжди казала, що матеріальне можна завжди зарадити матеріальне. Як хтось є голодний, ти нагодуй його. Як комусь треба медичне щось подивитися на те, що хворий є ліки на це. А найбільше люди, вони спали чого? Любові, дотику. Дотулитися до них, підійти і сказати одне слово. І скажуть, що то одне слово. Тримаючи їхню руку, можна змінити їх світ. Їхній світ, коли вони собі думали, що ніхто вже на них ніколи не зверне уваги, тут раптом хтось тримає твою руку. Вони від тебе нічого не хочуть, вони просто хочуть бути з тобою. І в такий спосіб передається, що любов Божа до твоєї дитини, до твоєї людини, що є всіма забута, але вона показує, що вона не є забута Господа. І мати Тереса каже, саме цього і хоче Ісус від нас усіх. Знаєте, дуже часто ми думаємо, що наша віра є тільки на про те, щоб ми вірили в Господа Бога. Воно то яка? Тільки є маленька така частинка того всього. Знаєте, що для нас звучить християнський вір, нашій католицькій, греко-католицькій вірі? Треба саме навчитися довіряти Господу Богу. То є дві різні речі. Тому що тут в даний час ми віруємо у все і все. Але ми маємо тільки на кілька речей, якщо взагалі маємо, кому ми можемо довіритися. Коли ми можемо прийти і дійсно вилити свою душу і не переживати, що хтось нас осудить, що нам за якусь збитку зробить, що нам зле стане через це. Дійсно довіритися. Бо саме цієї довіри нам потрібно і навчитися, не тільки вірити в Бога, а довіритися Господу Богу. Тому що всі ті люди, яких я перечислив, набагато більше. Чому так сталося, що Петро кинув все, що він мав, вдома і пішов за Христом? Дивно, правда? Як 15-й прийшов, постукав двері, вони зі мною на то, і закриє хату, а буде закривати, бо ти не знаєш, коли ти себе вернеш взагалі. Не би те доприйняло з величезним ходом, та як я можу лишити? Я маю роботу, я маю відповідальність, я завтра маю апойтмент на 10-ту годину. Та то неможливо є на то, щоб це. Але дійсно довіритися, то бере багато від людини. І то не бере не тільки від людини самої, а й тому, хто говорить це до нас. Чи не маємо таку довіру до Господа Бога, коли ми приходимо до цієї церкви? Коли ми направду без ніяких застережень вируваємо собі все, що стається з нами. Всі наші пережиття, всі наші радощі, всі наші проблеми, все, що відбувається, і ми ніколи не переживаємо, що Господь, можливо, не сподобає нас або гнівається на нас. Бог вже знає, що сталося. І Бог знає, напевно, що станеться з нами.
але щоб вони довірилися, така як дитина довіряється своїй мамі і своєму тату. Таку саму віру ми повинні мати і плекати до Господа Бога самого. Якщо ми маємо це, то він направду велика ласка і дар Божий. Нема жодного з нас тут, що тут є в тій катедрі. Зараз тепер, хто хоче йти до Катедри, всі хочемо йти до неба. Ми всі хочемо там, бо ми знаємо чому. Тобто то є чудове місце. Там є Господь Бог, там є святі, там є Пресвята Богородиця. Там і наші родичі хочуть. І ми сподіваємося, ми молимося, ми робимо все це для того, щоб по тій мандрівці, по землі, щоб ми всі перейшли до неба. Але знову ж таки, повертається до того питання, чи ми довіряємо Господу Богу, що Він дійсно нас заведе до того неба. Чи ми робимо все для того, щоб там попасти. Ти багато чого полягає, не тільки на нашій вірі, а до віри. Щирі, беззастережні, відкриті. Покликаємо таку віру. І Господь Бог зробить чудо для нас, і Він покличе нас до тої доброї вічності, щоб ми були там, де Він є, разом з нашими рідними, знайомими, всіма святими, до особливої Святої Богородиці. У нашій Підопільській архієпархії, і як казав патріарх, прошу слово Божі, мужньо виконує цю свою місію, мужньо несе ту ношу єпископську, а також адміністратора єпархії. Тому хотів би привітати Володимира вас в тому розумінні, що у місяці вересня минулого року відбулися єпископська хіротонія, єпископське свячення, де 3 вересня Господь заслав повноту свячень на Володимира Андрія, який він став єпископом. А як пригадуємо, минулого року, 24 вересня, це була неділя також, де Володимир Андрій був офіційно представлений як єпископ-помічник в нашій Філадельфійській архієпархії. Тому після того часу, коли знаємо наш попередній митрополит вже Степан Сорока пішов на відпочинок на емературу, Володимир Андрій перебрав цей уряд єпископського служіння у формі адміністратора апостольського, щоб керувати, рятувати єпархію, доки не буде вибраний новий єпископ, новий митрополит. Тому, Володико, ще раз вітаємо вас з днем ваших свячень, святої першої річниці. Бажаю вам, щоб ця єпископська ноша, яка не завжди є легкою, вона вам була легкою в розумінні, що Господь полегшував, подавав ті свої духовні крила, і ви цю свою місію сповнювали найкраще. Хочу побажати вам у вашому житті, щоб як ці квіти, котрі є людина, котрі чує запах квітів, вона немови відчуває до свого роду навіть якусь приємність, що зробить. Тому нехай буде це кожен чуддям тої приємності і присутності Божої у вашому житті. Нехай ці солодощі, які також служать ваше життя. Не завжди можливо таке є легким священичем чи єпископське служіння. Але нехай Господь дає вам ту ласку, дає вам силу вірно, ревно, сумлінно виконувати ту свою місію і вести нас, вести наш Божий люд до спасіння. Боже благословення вам, дякую, і многих благих вам. Mnohaya Lita, Lita, Mnohaya Lita, Mnohaya Lita, Lita, Mnohaya Lita, Vozdraviye, Vozposeniye, Mnohaya Lita,
це вже є шостий місяць, скоро почнеться, як я вже перебрав це урядування. Воно є тимчасове призначення, як отець сказав. Ми чекаємо з місяця до місяця на то, можливо, до Дня подяки ми вже будемо мати офіційне оголошення, хто то буде нашим наступним митрополитом, архієпископом нашої філософійської архієпархії, так що всі чекаємо тих новин. Я хочу вам подякувати всім, що ви прийшли сьогодні на цю службу Божу. Нехай вас Господь благословить, майте гарний день і побачимося наступної неділі. Слава Ісусу Христу! Слава!